Прямий ефір 24-го триває. Ми дякуємо, що ви разом із нами. Друзі, всі студії продовжують для вас працювати. Андрій Вігірінський. І Андріана Кучер. Ну, і ми продовжуємо обговорювати, по суті, топ-новину дня сьогоднішнього, та й не тільки сьогоднішнього, власне, прорив поки що невідомих нам сил на територію Курської області, хоча, як пишуть тамтешні воєнкори, мовляв, і не тільки на території Курської, але тим не менш, зараз основна увага прикута до міста Суджа і безпосередньо тих дій, які там відбуваються довкола цього населеного пункту. За останніми повідомленнями російських ЗМІ, це, звісно, не верифікована інформація, але так чи інакше, от тамтешні воєнкори повідомляють, що начебто українські сили просунулися уже на 25 кілометрів глиб російської території. Не встигли ми з тобою годину провести в ефірі, як просто невідомі сили проникли вглиб на 25 кілометрів. Я з того дозволю собі озвучити інформацію, знову ж таки, з російських пропагандистських джерел і засобів масової інформації. Ми якраз минулу годину зазначали, що наші партнери-союзники поки що жодним чином не коментують інформацію про події, які відбуваються в Курській області. Але РІА Новості, та? Вона в нас заборонена. Не читайте РІА Новості, знайте, що ми прочитаємо їх за вас. Да. Візьмемо всі ризики на себе. Повідомляю про те, що в Білому домі начебто зазначили про те, що будуть звертатися до офіційного Києва з метою надання інформації, відомої чи невідомої, про події, які розвиваються, як вони гадають, десь з території України в напрямку російської території. Ця інформація поки що офіційно Білим домом в вигляді повідомлення на сайті не підтверджується. З прес-брифінгів чи, скажімо, коментарів Кірбі чи будь-яких інших осіб цієї інформації немає, але, можливо, знаєте, як в РІА Новості зазвичай люблять писати, як повідомили нашому кореспонденту в Білому домі. Ну, можливо, це тільки йому повідомили. Індивідуального порядку. Ну, можливості все-таки певні, напевно, зберігаються. Тому, якщо така заява буде, відповідно, подивимося, хто її озвучуватиме, в якій конотації, подивимося, яким чином українська влада в подальших інтерв'ю буде її коментувати. Поки що це інформація лише з російських джерел. Але, безумовно, можливості тих сил, які зараз діють на території Курської області, будуть залежати від згоди або не згоди, чи, як ми вже говорили, такої мовчазної згоди наших партнерів. Безумовно, якщо, знову ж таки, буде навіть не публічне схвалення таких дій, то, відповідно, очевидно, силам буде діяти легше і буде підтримка. Я нагадаю, що раніше в Сполучених Штатах і не тільки, власне, дозволили застосовувати західну зброю по території якраз Курської області, в тому числі, ну і в цілому, по прикордонню Сумської нашої і Харківської областей. Тобто тут фактично ми можемо припустити, що, власне, західна техніка могла використовуватися в подібних атаках. Але, знову ж таки, ми не знаємо цього напевне і будемо очікувати подальшої інформації, зокрема, і від Білого Дому, можливо, від інших наших західних партнерів. І з цього вже буде складатися якесь розуміння, чи є підтримка таких дій нашими партнерами, чи її немає, що, вочевидь, повторюсь, ускладнить завдання і можливість його виконання силам, за якими дуже вболіваємо. Давайте так. Раз уже в цій частині нашої з тобою ефірної двогодинної, скажімо, можливості, я виконую роль сил зла, бо озвучую тези не зовсім оптимістичні чи зовсім верифіковані. Є зворотня сторона. Якщо та частина, про яку ти говориш, буде не схвальна, чи, допустимо, вона буде засуджуюча, у нас будуть певні проблеми, вірогідніше за все, з, скажімо, оперативним отриманням дозволу на використання певних типів озброєнь, які ми очікуємо, що будуть надані з боку Сполучених Штатів, в тому числі з нанесенням ударів в глибину Російської Федерації. Тому ми розраховуємо на те, що якщо Україна якимось чином і причетна до цих подій, то, так чи інакше, в рамках взаємодії, солідарності і порозуміння, вона повідомила своїх партнерів, союзників про відповідні заходи. І партнери, відповідно, так само абсолютно в матеріалі того, що відбувається. Ну, давай ще звернемося до політичного боку, так би мовити, цієї ситуації. Те, що ми з тобою обговорювали за лаштунками, якщо так можна сказати, стосовно якраз ось цього стримування, яке відбувається. От ми останні тижні, мабуть, бачимо ряд публікацій в західних медіа, які стосуються як того, як наші партнери, зокрема Сполучені Штати, не дали провести ту чи іншу операцію або скасували ту чи іншу операцію. Була навіть інформація, що російський міністр оборони телефонував своєму американському колезі для
того, аби, скажімо так, не допустити певних дій українських сил в контексті святкування Дня військово-морського флоту Росії, де був присутній Путін, і в ЗМІ з'являлася інформація про те, що міг там готуватися мало не замах на самого російського диктатора. Ну, і так само були повідомлення, що американці наполягли на тому, аби Україна відмовилась від цієї операції. Крім того, була інформація про те, що в сил оборони нашої держави була можливість вразити десятки російських бомбардувальників Су-25, Су-34. Це якраз ті бомбардувальники, які закидують позиції наших військових кабами, чим дуже ускладнюють ситуацію на полі бою для української сторони. Так от, знову ж таки, була інформація, що саме наші американські партнери заборонили бити по аеродрому, де базували ці літаки, і в той час, коли вже йшло обговорення в публічному просторі, Україна офіційно зверталася до американської сторони не тільки із закликом дозволити бити по російських аеродромах. А в цей час росіяни, не чекаючи по суті розв'язки цієї історії, дуже швидко передислокували ці літаки. Тому дійсно в нас є підстави зараз говорити про те, що наші партнери так чи інакше можуть нам зв'язувати руки. Бачиш, ті речі, які раніше було не зовсім комфортно обговорювати, про питання, які стосуються того, як чи допомога є, скажімо, безумовною чи з умовами. Зараз вони стають надбанням, в тому числі, іноземної преси, і кожен раз, фактично, якщо вийти на якийсь певний рівень узагальнення, питання заборони чи не надання дозволу, чи не схвалення, да, певної операції, яка готується українськими збройними силами чи силами оборони, знаходиться в площині того, що називається сили стратегічного стримування. Тобто, допустимо, якщо приймати на віру, що об'єктом атаки чи жертвою, там, да, чи випадку атаки, чи реалізації певного завдання під час Дня військово-морських сил Російської Федерації міг бути президент Російської Федерації, то американці, аналітичні центри розглядають це як підставу, в тому числі зі сторони російського військово-політичного керівництва, для застосування сил ядерного стримування, ядерної зброї. Відповідно, якщо їм стає відомо про те, що навіть по каналам комунікації з Російською Федерацією про те, що така операція готується, вони не кажуть нам «не робіть цього». Вони можуть зателефонувати і сказати, якщо ви раптом про це думаєте, то утримайтесь, будь ласка, від цього. Перестаньте про це думати. Ні, утримайтесь, бо ключове, що? Це не питання того, що ядерна зброя буде застосована щодо нас. Це питання того, що це наближає безпосередню ескалацію між Російською Федерацією і Сполученими Штатами, а вони цього намагаються уникнути. І, власне кажучи, всі доктринальні документи, які, скажімо, стосуються підтримки України, зокрема, для нас ключовий на рік – це саміт, скажімо, країн Північно-Атлантичного альянсу, який був проведений в Вашингтоні і підписана відповідна декларація, зазначає, що НАТО хоче зберегти конфлікт, який знаходиться на території України, і ніяким чином не включатися в відповідне протистояння, не говорячи про ядерне. Тому, та частина холодної війни, таємної дипломатії, червоного телефону, лінії прямої комунікації, яку ми, напевно, допускали, що було розірвано в силу того, що Сполучені Штати і в особі їх лідера називали президента Російської Федерації вбивцею, засуджували агресію, які ми допускали, що вони розірвані, вони залишаються. Тому що для кожної з країн безпека власної батьківщини, вона є в пріоритеті. На жаль, такі умови, допомоги, яка нам надається, і вони, до речі, обґрунтовують і ті речі, які стосуються там можливості нанесення ударів засобами ураження атакамс на більшу глибину Російської Федерації. А раптом інтерпретація конкретної дії буде сприйнята Російською Федерацією як загроза стратегічним силам. І як наслідок завдання удару у відповідь. Тому це треба просто розуміти, приймати і усвідомлювати. Так от тепер цікаво, чи можуть дії, які відбуваються на території Курської області, бути сприйняті і інтерпретовані російською стороною як посягання на їхню суверенну територію? І, власне, чи може це призвести до ескалації, зокрема, в контексті імовірного, потенційного, але застосування ядерної зброї? З одного боку, ми розуміємо, що це російська територія і російська, зокрема, безпекова доктрина, ядерна доктрина передбачає застосування ядерної зброї у випадку загроз суверенітету, власне, Російської Федерації. Але з іншого боку, вони ж і наші окуповані області вже включили в склад своєї федерації, скажімо так. І, власне, ті атаки і звільнення навіть тих територій, які відбувалися, ми бачимо, що це не призвело до очікуваної ескалації. Тому цікаво, як події в Курській області будуть сприйматися в цьому контексті. Бач, ми почали це питання з паном Михайлом обговорювати. Він провів паралель і логічний місток провів до мобілізації. Ми ще зв'язали це все з паном Будановим.
І дійсно, я би провів ще додаткову паралель, ну вона не зовсім релевантна, але згадати події, які стосувалися кроку Сіті-Холла. Тоді, як я нагадаю, частина міжнародної спільноти активно працювала над тим, щоб відразу рішуче засудити терористичні заходи, які, яким, власне кажучи, був теракт, який був організований в кроку Сіті-Холлі, і абсолютно повністю заперечити можливу причетність України до відповідних дій. Росія зараз устами Захарової і устами Путіна говорить про те, що ну, українська сторона, на їх думку, це не підтверджений факт, здійснює фактично терористичні атаки з використанням озброєнь по відношенню до цивільного населення. Тому як привід, знову ж таки, ми говоримо про інтерпретацію, вони можуть використати події в Курській області для того, щоб перевести ситуацію із СВО, як вони називають війну на території України, фактично повномасштабну війну. Ну, я не думаю, що, власне кажучи, до цього дійде. Тим паче, ми вже згадували про те, що начальник Генштабу Герасимов доповів про те, що результат буде ледь не з години на годину і територія буде зачищена. Якщо б хотіли використати як таку підставу, вони б вже трошки по-іншому вибудовували інформаційну лінію. Але, тим не менше, такий ризик, ну, ризик будь-якої операції схожого типу, да, він полягає в тому, що може бути успіх. Успіх може бути в тій стороні, яка її організовує, а може бути невдача. Невдача – це використання ситуації іншою стороною. В даному випадку, ну, невдача з нашої точки зору, бо ми покладаємося з огляду на заяви пана Буданова на те, що Російській Федерації будуть проблеми з мобілізацією, вона виснажиться і так далі, буде, власне кажучи, оголошення стану війни. Ну і далі все за тими лекалами, в яких живемо ми. Правовий режим воєнного стану, загальна мобілізація і всі ресурси, в тому числі на ведення війни. Це не означає, що так буде, але ми повинні для об'єктивності це проговорити. І це не зовсім навіть питання ядерного стримування, тому що станом на сьогодні стратегічні об'єкти чи загрози державності Путін не озвучував, як таку, що вбачає внаслідок подій в Курську. А от з точки зору мобілізації і з точки зору воєнного стану, так, можуть бути. Ну, і так само очільник нашої розвідки, як ви вже могли зрозуміти із нашої попередньої інформаційної години, дійсно сьогодні зробив багато заяв. Одна з них якраз стосується такої внутрішньої дестабілізації на території Росії. Зокрема, він закликав всіх, всі можливі сили, всіх небайдужих. Всіх небайдужих, які бачать в собі, власне, сили і можливості допомагати дестабілізувати ситуацію на території Росії, долучатися до інфоармії, ну, і, власне, працювати над посиленням інформаційних атак на ворожій території. Але не тільки про це. Зокрема, Буданов також прокоментував можливість повторного заколоту на території Росії. Ось уже в цьому місяці, буквально там за 1.5-2 тижні, буде рік з моменту, коли Пригожин влаштував заколот і почав ось цей свій марш на Москву. 23 серпня почався марш, власне, Пригожина на Москву минулого року. Ну, тим не менше. Здається, так давно було. Скажи, дуже в насиченому інформаційному просторі живемо. Так от, сьогодні, коментуючи можливість повторного військового заколоту на території Росії, Буданов каже про те, що потрібен лідер. І один з них, начебто, цитую, набуває спроможності в Україні. Власне, за словами Буданова, для того, аби в Росії почався новий військовий переворот, потрібен лідер. І якщо казати про, зокрема, наявність такого на території Росії, то тут Буданов висловлюється скептично, але говорить про те, що в Україні, так би мовити, визріває такий політичний лідер, який здатен начебто організувати щось подібне на кшталт дій Пригожина. Пропоную детальніше послухати пряму мову очільника нашої розвідки. Якщо говорити про умовні заколоти етнічних груп, для цього потрібен лідер на місці. Є гарний лідер, він знаходиться у нас, але набуває спроможності. Тоді можна про щось говорити. За словами Кирила Олексійовича, бунт приватної військової компанії «Вагнер» готувався заздалегідь. В головному управлінні розвідки, це увага, сенсація, знали про заколот за півроку. Наразі пориви до схожого сценарію в Росії, на жаль, у нашої розвідки не спостерігаються. Водночас, там є не зовсім однозначне тлумачення слів про те, що які начебто приписують Кирилу Олексійовичу, про те, що, можливо, в Україні визріває аналогічний лідер. Тому що він, скоріше, в іншій цитаті, в іншому засобі масової інформації говорив про те, що у випадку, якщо такий лідер є,
то він міг би знаходитись на комунікації з Україною і, відповідно, мав би шанси на відповідну успішну операцію. Тут не зовсім однозначно, але це в кращих традиціях розвідки посіяти ту тезу, яку можна по-різному тлумачити. І, власне кажучи, ми з цим і працюємо, як можемо. Так от, власне, політичний лідер, який в Україні, ну, так би мовити, зміцнюється, так, і набуває спроможності рано чи пізно організувати щось подібне. Хто це може бути? Я, чесно кажучи, я не знаю критеріїв політичних лідерів в Україні, які знаходяться, і з благословіння, власне кажучи, наших органів державної влади, з якими у нас вибудовані плюс-мінус конструктивні відносини. Не знаю, Дар'яна, можливо, Фейгін. Він не в Україні. Ну, періодично, але періодично ж приїжджає. Можливо, якраз ці приїзди надають йому можливості сформувати себе як політичного лідера. Це проблема традиційна. Для російської опозиції треба її визнавати, да, що фактично опозиція, яка діє за кордоном, за останні 3 роки вона масово мігрувала туди, і вона втратила можливість впливати на території Росії як на настрої громадян, так і в цілому на політичну повістку. Це той факт, який є. Скільки в тебе підписників там в Ютубі не було, тим паче тут Ютуб ще й сповільнюється. Природнім шляхом зістарився Ютуб на теренах Російської Федерації і починає сповільнюватись. Ось, скільки в тебе підписників не було, які б охоплення в тебе не було, ти так чи інакше відірваний від реальної дійсності. Віртуальні революції, вони не влаштовуються, перевороти тим паче. Ну, а якщо проводити аналогію з Пригожиним, хоча будь-яка аналогія, вона так чи інакше не зовсім релевантна, але Пригожин мав в своєму підпорядкуванні військові формування, мав військову техніку, і він фізично здійснював марш на Москву. Відповідно, ну, у нас немає такої людини, яка б станом на сьогодні мала... Як мінімум, репутаційне впізнання, інформаційний супровід. Тобто, Пригожин – це була людина комплексна. Ну, злочинець, іноді говорять, що наркоман, ну, зокрема, російські військові аналітики говорять, що втратив розум він саме від залежності від наркотичних засобів. Але він мав, скажімо, все те, що стосується політика – це гроші, медіа. І вплив. І вплив. І плюс мав групу підтримки. І, ну, я не знаю, можливо, наші зв'язки в Африці дозволяють встановлювати комунікацію з відрядженим туди Суровікіним, чи повернутим звідти Суровікіним, але поки що він таких, ну, якихось речей і заходів не вживає. Тому, напевно, Кирило Олексійович знає, про що говорить, або потім пояснить, що ми неправильно зрозуміли його слова, або ЗМІ неправильно їх передали. Тому, пробачте, працюємо, що маємо. Ну, Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, давай назвемо його так, тривалий час уже перебуває в Україні. Це, напевно, ну, така перша особа політична, яка спадає на думку, коли ми оцінюємо ось таку заяву. Я би сказав, перша і єдина. Перша і єдина, так, власне. Той, хто перебуває в Україні, є опозиційним до Росії, безпосередньо будучи при цьому громадянином Росії. Ну, і, власне, але я власне, теж, це питання про вплив. Він минулого тижня, так. Він минулого тижня став жертвою атаки дрона. Ну, це теж треба пам'ятати і пригадувати. Плюс, ну, він мав певне відношення до батальйону «Свобода Росії», да? Ну, до добровільчого батальйону. Ну, а судячи з усього, цей батальйон так само має якісь певні комунікації з головним управлінням розвідки. Ну, всі ми взаємодіємо в рамках сили оборони. Але це, мені здається, знаєш, з безвиході ми з тобою вибираємо того, хто начебто в повісті. Але пан Пономарьов не відноситься до категорії тих людей, які мають підтримку в російських широких і вузьких масах. Плюс треба згадати, що він уже на території України знаходиться як мінімум року з 14-го, з моменту, коли виникла необхідність Державній Думі голосувати за анексію Автономної Республіки Крим. Він це голосування не підтримав, відповідно, територію покинув. Ну і людина, яка вже 10 років не займається реальною політикою, скільки завгодно, звісно, може влаштовувати форумів в Польщі. Частину цих форумів я навіть дивився. Ну, я хочу побачити реалізацію стратегії. Так вони в Україні влаштовували форуми, ну, в Києві, я дивився у Львові. Просто той, що в Польщі. Там реформи Російської Федерації знизу вверх, ну, так зазвичай в схожого характеру державних утвореннях не відбувається. Але, як то кажуть, історія може знати і виключення з цих правил, тому бажаємо всім російським опозиціонерам, в тому числі звільненим, і в тому числі тих, які працюють, скажімо, в інших інституціях і інших площинах, лише успіхів в захопленні думок росіян. З нами вже на зв'язку Володимир Фесенко, політолог, з ним і обговоримо далі ситуацію, яка складається як на території Російської Федерації, зокрема в Курській області, і безпосередньо той політичний ефект, який буде мати розвиток цих подій. Отже, пане Володимире, доброго дня. Доброго дня вам. Да, добрий вечір, вітаю вас.
То які у вас і враження, і очікування від подій на території Курської області? От ми бачили, як сьогодні Путін уже зібрав Радбез. Крім того, ми бачили повідомлення від Марії Захарової, яка звертається тепер, бачите, до міжнародної спільноти і каже звернути увагу на дії, начебто, злочинного київського режиму. Як ви вважаєте в політичному, знову ж таки, контексті, який розвиток будуть мати ці події? Ну, я, по-перше, реагую стримано на це. Це дуже важливі події, дуже значущі. Важливість їх в тому, що військові дії можуть йти не тільки на українській території, а й на російській території. Так чи інакше, але це піднімає ціну війни і вагу війни для Росії. І рано чи пізно це буде впливати на і на суспільні настрої в Росії, і на поведінку російської влади. І це єдиний реальний шлях до миру. До речі, саме про це писали, хоча у нас було так багато, я б сказав, занадто емоційних реакцій, і не на те, на що треба, да. Але і Борис Джонсон в своїй колонці в Daily Mail, і Майк Помпео, вони чітко формулюють, і це їх заклик до Трампа, що єдиний реальний шлях до миру в Україні, до початку переговорів, це примусити Путіна до миру. А примусити можна лише військовим шляхом. І якщо конкретизувати це, зокрема, активні військові дії на російській території, удари по російській території, і тут важливо якраз, щоб наші партнери врешті-решт зрозуміли, що треба зняти ці обмеження по ударах, по об'єктах, військових об'єктах, інфраструктурних об'єктах на російській території. І, в принципі, от нинішня ситуація в Курській області для мене важлива якраз в цьому контексті. Це, насправді, тест, таке тестування не тільки для дії російської влади, а вона діє за запізненням, як ми бачимо. От про це писали ще минулого року, коли був так званий Пригожинський мітеж, що Путін реагує з запізненням. Російська вертикаль, вона працює, скажімо так, деформована. Мабуть, бояться царю доповідати погані новини, і не завжди, скажімо так, Путін має повноцінний обсяг інформації. Ну, добре, але тим не менш треба, от, скажімо так, розуміти, а як вони будуть діяти? Наскільки потужна є оборона от на таких напрямах? І чи можна це використати в наших інтересах для того, щоб переключити, скажімо так, характер бойових дій ситуації на Донбасі от на ситуацію в Донецькій області? Або, ще одна версія, зняти ризики нападу росіян, а у них є угрупування, яке, ну, в принципі, готувалося робити напади на північ на Сумської області. Да. А зараз не до цього. Да. Треба от буде вирішувати проблему в Курській області. Це суто воєнні задачі, але вони так чи інакше перевіряють здатність росіян захищати свою територію. Важливо, що це буде впливати і на Захід. От нинішні дії Путіна, а він же не піддався на заклики, треба оголосити війну в Україні. Ну, війна і так для нас, вона йде вже майже 2,5 роки. Це для Росії, це СВО, а для нас це повноцінна війна. Тому нас війною не залякаєш. Ну, оголосять війну. Є інші заклики, а давайте там використаємо тактичну ядерну зброю проти України. І такі заклики є. Але Путін діє стримано. Він сказав, що ні, це, скажімо так, провокація української сторони, і, в принципі, цим я обмежився. І це важливо. Це от якраз, скажімо так, конкретний аргумент для наших західних партнерів. Не треба боятися. Для Путіна теж є червоні лінії. І те, що от ми діяли, і діємо на російській території, це ж теж формальна червона лінія, за яку нібито ми заступили, це за логікою наших деяких західних партнерів. І нічого. Нема ніякої особливої надзвичайної реакції з боку Росії. От точно також з дозволом бити по російській території. Не треба боятися. Треба діяти нестандартно, жорстко і переносити війну на російську територію. От в цьому, я вважаю, головний, скажімо так, наслідок і головний, скажімо так, прецедент того, що зараз відбувається в Курській області. Якщо вдасться і будуть для цього можливості, ресурсні, воєнні можливості там розвити цей наступ, просунутись далі, ну, це буде добре. Якщо вдасться закріпитися на цих позиціях, це потім буде дуже важливо
в перспективі, коли можуть бути якісь перемовини, тому що перемовини можуть йти і по конкретних територіях. І це теж буде для нас важливо. І також я думаю, що це демонстрація, що російська армія не така вже переможна. А то у росіян знов з'явилися такі, скажімо так, амбіції, що все, вони знов можуть виграти війну. А події в Курській області нагадали, ні, війна може розвиватися по-різному. І от те, що зараз відбувається, от мені найбільше подобається контраст. Саме контраст, який виникнув інформаційно-політичний. Військові дії йдуть на російській території. І величезний галас, історичні хвилі в російських пабліках, в російських ЗМІ, соціальних мережах. У нас тиша і спокій. От такий контраст мені дуже подобається. І, в принципі, от треба, я думаю, що такі прецеденти створювати далі. Потрібні нестандартні дії. Саме вони будуть мати найбільший ефект. Ну от ви вже сказали про те, що такі дії, як от прорив Курської області, наприклад, є в тому числі і перевіркою на здатність російського режиму реагувати. Але так само ці дії можуть бути і перевіркою на реакцію наших західних партнерів. Поки що ми не бачимо, власне, офіційних повідомлень щодо цього. Але от російські інформаційні пропагандистські видання повідомляють, що начебто от в Білому домі звернуться до Києва за роз'ясненням подій у Курській області. Знову ж таки, ця інформація поки не знаходить свого підтвердження, зокрема, і на сайті Білого Дому, але так чи інакше, побачимо. То як ви вважаєте, як в цій ситуації далі може діяти Захід? Ні, ну, я ж кажу, я про це і сказав, що це перевірка не тільки, як буде реагувати російська влада, але тести для Заходу. Зокрема, от по тих червоних лініях, які вони самі собі намалювали. От ми перейшли ту червону лінію, яка на Заході сприймалася, що ми маємо оборонятися, це суто оборонна війна, не треба, скажімо так, переходити через кордон. Тому що один з страхів на Заході – це ескалація війни. Так ескалація вже відбулася. Да, удари по нашій енергетиці навесні, вторгнення на півночі Харківської області, ескалація вже з боку Росії відбулася. І якщо ми будемо діяти пасивно, як от той же Борис Джонсон написав, коли у нас одна рука буде зв'язана, воювати тільки одною рукою, ну, ми будемо програвати. А так у нас є шанс, от саме коли ми порушимо ці червоні лінії. Тому Захід, ну, те, що вони не реагують, як і ми, до речі, українська влада зберігає спокій, не дає коментарів, а Захід привик діяти за правилами. Вони ж мають зрозуміти, а що відбувається? Ну, раніше це РДК, зараз про РДК ніхто не говорить, ну, російський добровольчий корпус, там, Легіон Свободна Росія, зараз про них ніхто не говорить. Діють українські війська? Можливо, але українська сторона не дає офіційних пояснень. Тому от, да, це перевірка і Заходу. Але і демонстрації, наочна демонстрація, не треба боятися переходити через такі умовні червоні лінії. Навпаки, їх треба відсувати від України. І в прямому сенсі, географічному також. Тому я думаю, що неофіційні консультації будуть відбуватися, але Захід, ну, я думаю, що більшість притомних західних лідерів, вони, ну, мають розуміти, я думаю, вони розуміють, якщо Росія на нас нападає, веде війну на нашій території, чому ми не маємо права вести бойові дії на їх території? Коли вони ставлять заборони бити по російській території, це стосується західної далекобійної зброї. Ніяких заборон використовувати нашу зброю на російській території немає. Тому, я думаю, не було, немає і не може бути ніяких обмежень з боку наших партнерів щодо військових дій на території Російської Федерації. Тому це важливо в іншому сенсі. От те, що росіяни зараз про це пишуть, ну і от і ви Марію Захарову згадали, слухайте, ну це смішно. Вони з одного боку, ну їх пропагандисти говорять, що ми маріонетки Вашингтона, що ми діємо тільки, робимо тільки те, що робиться, що нам скажуть в Вашингтоні. А тут вони скаржаться Вашингтон, що Вашингтон має якось відреагувати, що, як вони пишуть, там, хахли неправильно воюють. Да, а ви правильно воюєте? Насправді, от, це ж давно відбувається. І те, що, наприклад, під час саміту НАТО російський міністр оборони Білоусов дзвонив своєму колезі американському пану Остіну і теж
скаржився на Україну, що там Україна нібито щось готує проти Путіна. Все це свідчення якраз того, що Україна діє в власних інтересах, має власне розуміння своїх інтересів і буде діяти так далі. І це, до речі, підтверджує і в цьому також значення політично нинішніх подій, що ми будемо виходити з власних інтересів. І не можна вирішувати проблему України без України. Тому що це наша війна, війна за наше майбутнє, за нашу державність, незалежність. Тому тут ніхто нам не може ставити обмеження. Так що в цьому сенсі я якраз спокійний. Скаржитись вони в Вашингтон будуть, вони вже давно туди і неодноразово скаржились. Але в Вашингтоні теж розуміють, що ми маємо захищатися. І от такі дії, як в Курській області, це теж діє на захист України. Діє на випередження. Для того, щоб не напали на Сумщину, ми зробили контратаку на Курщині. Так що нічого страшного, да. Подивимось, я якраз на реакцію Заходу спокійний, в мене більше хвилює те, щоб вони врешті-решт зрозуміли, що нема для них червоних ліній, що треба врешті-решт дозволити використовувати свою далекобійну зброю. Тому що як от Путін зараз стримано реагує на дії української армії, так він буде стримано реагувати і на будь-які дії західних партнерів. Починати, до речі, треба хоча б з того, що збивати ракети і російські дрони, які залітають на територію країн НАТО. От хоча б з цього треба почати. Пане Володимире, дозвольте поцікавитись виключно гіпотетично з точки зору аналітики. Якщо ми з вами допустимо, що страх ескалації все-таки збережеться, принаймні певний період часу в наших західних партнерів, і вони будуть залишатися на позиції невчинення дій, які можуть призвести до розширення війни, схожого характеру операції, як в Курську, до яких ми поки що офіційно не причетні, можуть мати негативні наслідки для України? Як з точки зору, виключно аналітичний підхід, з позиції політичної підтримки, фінансової, військової? І якщо ми говоримо про те, що, допустимо, певним періодом часу ця операція, яка відбувається в Курській області, завершиться, чи не виникне в Росії спокуса, зробити те ж саме, що вона пробує робити, обґрунтовуючи свої дії в Харкові, називаючи санітарною зоною? Як ви гадаєте? Так вони намагалися до Харківщини створення так званої санітарної зони. Так слухайте, у нас і так майже 20% території окуповано росіянами. Да, тому, знаєте, всі ці налякування санітарними зонами, вони для нас не мають якогось, скажімо так, психологічного значення. Нас цим не налякаєш. Для Заходу, теж. На Заході достатньо, я б сказав, прагматично, інструментально ставляться до цих проблем, особливо, коли йдеться про військових. Тут проблема в іншому – ресурси. Я абсолютно переконаний, нинішні події в Курській області, вони не призведуть до того, що нам там скоротять допомогу, поставлять обмеження, там будуть закликати, щоб ми вийшли з Курської області. В Європі, я не ототожнював, що весь Захід, що є стримана така дуже обережна позиція Білого Дому допомагати нам, і це позиція послідовна, принципова, до речі, але допомагати так, щоб ми не програли цю війну. І в принципі, у них завжди кордони були. Різні джерела про це казали, що коли там готувався наш наступ, нам казали, що давайте не ризикувати, не йдіть в Крим, тому що тоді росіяни можуть використати ядерну зброю проти вас. Такі були попередження. Були попередження і щодо ударів по Кримському мосту. Нічого, вдарили, і нічого ж не сталося такого. Були зворотні удари по нам, але вони готувалися. Тому, скажімо так, думати, що там це тільки реакція на Кримський мост, це теж було б неправильно. Тому, якщо діяти занадто обережно, то Росія все рівно буде робити ескалацію. А якщо ми діємо на випередження, діємо проактивно, то навпаки, я думаю, ефект буде прямо протилежний. Тому що навіть на Заході зараз розуміють, я вже згадував і Бориса Джонсона, і Майка Помпео, і я знаю реакцію багатьох європейських політиків, пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, та й деякі лідери західноєвропейських країн, вони теж говорять про те, що Путін розуміє тільки мову сили. Нещодавно саме так, я це так давно говорю, але саме в таких виразах на саміті НАТО сказав президент Фінляндії,
що Путін розуміє тільки мову силу. Слава Богу, вони це зрозуміли. Можливо, не всі, але багато хто з західних лідерів почав це розуміти. Тому я переконаний, ніяких, скажімо, там скорочень воєнної допомоги для України не буде. По фінансовій допомозі тут інша проблема. І вона не пов'язана з подіями на Курщині, а скоріше це суто фінансові проблеми. Там, от, наприклад, дефіцит бюджету в Німеччині, і вони можуть коригувати цей дефіцит, зокрема, і через певне скорочення фінансової допомоги для України. От позиція республіканців США, вони, в принципі, хоча теж не всі, але все ж таки ядро і така послідовна частина республіканської фракції в Нижній палаті Конгресу, вони за продовження воєнної допомоги Україні. І вони ініціювали відповідний законопроект, який був проголосований. Але частина їх колег каже, ні, ми за воєнну допомогу, але проти фінансової допомоги. І, в принципі, дуже велика вірогідність, от якщо Трамп стане президентом, що поміняється формат воєнної допомоги, допомагати будуть, але в борг. Кредитній формі, ленд-ліз. А от фінансова допомога, бюджетна допомога може бути скорочена або взагалі припинена. Ну, тому що Трамп мислить як бізнесмен, він рахує гроші. Він зараз от сказав, що хай Тайвань сам платить за свою оборону. Бачите, не тільки про Україну такі, скажімо так, висловлення, а вже і про Тайвань. Тому ми маємо розуміти от саме такі нюанси. А події на Курщині, я думаю, що вони стануть сигналом, скоріше, для дипломатії і для тиску на Путіна, що Путіну треба знімати свої ультиматуми, да, і якщо він хоче, скажімо так, припинення війни, як він каже, да, ну тоді треба діяти інакше. Але головне, що треба Путіну демонструвати силу. І Заходу треба демонструвати силу. Тому я переконаний, що побоювання щодо ескалації війни, вони максимум призведуть до активізації переговорів, щоб обидві сторони заспокоїлися. Але йдеться про обидві сторони. Щодо наших дій, я думаю, що тут все питання в ресурсах. Чи достатньо у нас ресурсів для активних наступальних дій на Курщині, або ця операція має локальне значення. І на певному етапі, скажімо так, наші війська прийдуть до оборонних дій, там просто будуть закріплюватися. Але побачимо, це все залежить від військової логіки. Почув вас, пане Володимире, дякуємо дуже, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Дякую. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку. Ну і в продовження нашої сьогоднішньої головної теми маємо чимало оперативних новин, які назбирались за час нашої бесіди. По-перше, от зараз побачите фотографію на своїх екранах. Зокрема, як стверджується, на ній 4 бійці ССО беруть в полон понад 40 росіян, понад 40 російських військових. Ось, в принципі, можете бачити їхню масу, напевно, кількість на цій фотографії. Живий обмінний актив, я би сказала, обмінний фонд. Крім того, уже Сергій Стерненко у своєму пабліку поширює відео, як, власне, партія із ще 22 полонених окупантів на Курщині рухається колоною. Зараз і це відео побачите на своїх екранах. Їх примусили здатися в полон за допомогою дронів, пише Стерненко. Тобто бачимо, що дійсно той самий обмінний фонд лише поповнюється. І крім того, росіяни повідомляють, що до Курської атомної електростанції, яка, нагадаю, розташована на відстані 90 кілометрів від населеного пункту Суджа, стягують зараз панцирі і посилюють охорону цього атомного об'єкту, бо росіяни непокояться, що, власне, ось ці сили невідомі можуть захопити Курську атомну електростанцію або наблизитись до неї, що унеможливить, власне, обстріли військових відповідних, і так само ослабить здатність росіян відбивати цю атаку. Так от, крім того, російські ЗМІ повідомляють, що на охороні, так би мовити, Курської АЕС зараз одні жінки, бо чоловіки, мовляв, забрали на фронт. Ось така там ситуація. Слухай, мені здається, що російські інформаційні ресурси розганяють паніки більше ніж українські. Більше ніж українські. Вони можуть на ходу вигадувати навіть те, що не вписується в правила здорової логіки. Ніхто б 6 ядерних блоків не залишив на утриманні 3 працівників, не говорячи про стать. Тут питання статі значення немає. Має значення те, що там тисячі працівників обслуговують атомні електростанції. А точно там сили спеціальних операцій?
Ну, зазначається, що, зокрема, в першому повідомленні, там, де ми бачили понад 40 окупантів, які лежать на землі, і яких начебто взяли в полон, повідомляється, що нібито 4 бійці ССО, власне, ну, може, вони приймають просто від волонтерів відповідних осіб, але тим не менше. Ну, не зовсім здорова історія, коли Герасимов з однієї сторони доповідає про заспокоєння ситуації, а інформаційні ресурси, воєнкори розганяють її до того стану паніки, який близький до прийняття чи схилення політичного керівництва до прийняття якихось рішень більш рішучого і радикального характеру. Тут, напевно, можна з паном Володимиром погодитись в тій частині, яка стосується необхідності координації інформаційних зусиль в межах самої Російської Федерації. Безумовно. Да. В будь-якому випадку дякуємо вам, друзі, що були разом із нами впродовж останніх 2 годин. Ми завершуємо на цьому нашу інформаційну варту. Побачимось з вами в такому складі вже через тиждень. З достовірною інформацією і не перевершена Андріана Кучер. Не менш перевершений Андрій Вигірінський. І ваша улюблена команда каналу 24.